Міністр оборони Болгарії Тагаров повідомив, що військово-промисловий комплекс країни працює цілодобово без вихідних, та значна частина їх продукції експортується до України. Болгарія надає Україні озброєння радянського зразка, яке знаходиться в робочому стані і не вимагає додаткового навчання військових Збройних сил України. Крім цього, виробництво боєприпасів проводиться цілодобово. Планується. Що Болгарія продовжить виробництво боєприпасів у рамках радянських стандартів, але поступово також впроваджуватиме стандарти НАТО обидва типи озброєння є дуже популярними у Збройних силах України, які ведуть війну з окупантом Російською Федерацією. Я вважаю, що Україна може перемогти. Вона може відновити свою територіальну цілісність за умови постійної підтримки з боку демократичних країн, включаючи політичну, фінансову та невостанню чергу військову підтримку, підкреслив Тагаров.